навчаються використовувати зброю. Тренування для цивільних відбуваються у Тернополі. Хоче довести, що його звільнили безпідставно. Справу колишнього керівника Держпродспоживслужби області Василя Хомінця Тернопільський суд розгляне вдруге. Всі розуміли, в якому стані наші поранені. Командир батареї «Азову» про вихід у російський полон. Отримавши спорядження та зброю, учасники вишколу правого сектору прийшли до місця тренувань. Як поводитися зі зброєю, розповідає інструктор Володимир Дмитрів. Автомат прикладається тут, в руці є така ямочка, прикладається воно сюди і таким чином дає можливість нам регулювати цей автомат, щоб знайти правильно спідставити цілик і мушку. Тому що ми, якщо будемо цілити, будемо шукати автоматом свою ціль, тобто, ну, по-перше, це втрачений час, по-друге, це, ну, досить незручно. Серед учасників тренувань двоє жінок. Прицілюватися вчиться тернополянка Елеонора Прошутинська. Заняття з бойової підготовки відвідує не вперше, розповідає жінка. Якщо ти цим не користуєшся, ти відповідно забуваєш. В повсякденному житті воно абсолютно не потрібне. До повномасштабного вторгнення ніколи не думала, що візьму до руки зброю, навіть, ну, коли пропонували, то завжди відмовлялися. Але життя заставляє мати певні навики. Ігор Дудка за фахом інженер. Розповідає, в армії не служив. Такі тренування відвідує щотижня. Вважаю, що потрібно, чи служиш, чи не служиш, але потрібно вміти і знати, як поводитися зі зброєю, як тактичну медицину проводити правильно, в випадку поранень тощо, тому що можуть бути і ракетні обстріли, і інше, і потрібно вміти і собі, і довколишнім надати допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення бойовий вишкіл пройшли близько 200 тернополян, розповів керівник обласного цивільного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. У нас кожної суботи активні вишколи для надання базового знання для цивільних громадян, які десь не знають, що таке медицина, що таке тактика, що таке зброєзнавство. Ми надаємо цю можливість кожному бажаючому і нелінивому громадянину. Кожної суботи в нас на Домі ветерана є збір, де люди збираються і можуть пройти певні вишколи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Василь Хомінець хоче у суді довести, що його звільнили з посади керівника Держпродспоживслужби Тернопільщини безпідставно. Справу про його звільнення вдруге направили до Тернопільського окружного адміністративного суду. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Чоловік очолював Держпродспоживслужбу області з 2017 до 2020 року. У 2020-му, каже, керівництво зробило негативний висновок щодо його діяльності на посаді. Тоді Василя звільнили. Зараз він оскаржує це рішення. Я і моя команда готувалися пройти ці інстанції в Україні, готуватися до Європейського суду з прав людини. Але Богу дякуючи, і дякуючи, все-таки правосуддя відбулося, зараз є питання навіть повернення роботи. Зараз йде моя боротьба за власну честь, гідність і, зрештою, справедливість. Уперше до суду Василь Хомінець звернувся у 2021 році. Тернопільський суд почав детально розглядати суть моєї справи, хочу наголосити, більше 10 засідань, півроку часу, але в кінці суд прийняв рішення і погодився з доводами юристів Держпродспоживслужби про так звану дискрецію, що суд не вправі вмішуватись в оцінювання керівника. Відповідно, ми звернулися в апеляційний суд до Львова, апеляційний суд теж пояснив цю дискрецію, і тільки Верховний суд України, його касаційна палата, скасували рішення першого і другого суду. Колишній керівник Держпродспоживслужби каже, за законом про державну службу діяльність кожного чиновника у кінці року мають оцінити. Зокрема, розглядають, чи виконав він завдання керівництва. Таке оцінювання співбесіду у 2020-му пройшов і Василь Хомінець. Під час цієї співбесіди я подав дані своєї роботи і до мене не було зауважень. Відповідно, прибувши назад до Тернополя, до місця проходження служби, через декілька днів прийшло оцінювання, де всю мою роботу було перекреслено негативно. Я написав зауваження до такого оцінювання на 34 аркушах і попросив створити компетентну комісію, в чому мені було відмовлено. В цих зауваженнях я конкретно, на фактах, доводив, що відбулося певне фальшування і маніпуляція. З інформаційним запитом щодо оцінки діяльності та звільнення Василя Хомінця ми звернулися в Держпродспоживслужбу України. Відповідь чекаємо. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Будь-який момент в Оленівці ми згадували кожне своє маленьке місто,
А так як наші бережани маленькі, історичні, то зрозуміло було забагато чого розказувати. Бережанець, командир мінометної батареї бригади Нацгвардії України «Азов» Арсен Дмитрик підписує прапор Бережанському краєзнавчому музею. Він брав участь у боях на Азовсталі минулого року. 19 травня захисники вийшли із заводу у російський полон, де були 4 місяці. Полон виходити з особового складу командування ніхто не хотів і не бажав. Но ми всі розуміли, в якому стані наші поранені, що бракує медикаментів і всього іншого. Бо все з самого початку ми переживаємо за життя і здоров'я наших бійців. І, відповідно, коли прийшла наказ від друга Редіса виходити в полон, без зауважень, без нарікань, всі почали виконувати командира наказ. Арсен Дмитрик розповідає, він був у колонії в Оленівці під час вибуху. Я був старшим бараку, де стався теракт. Після теракту, де я отримав численні осколочні поранення, мене були тоді евакували на Донецьку госпіталь, де я там знаходився протягом місяця і отримував медичну допомогу. Боєць пішов воювати у 2014 році як доброволець. Після Революції Гідності. Я приймав активну участь в Революції Гідності і осінню 2014 року вступив на той момент батальйон «Азов». Більшість моїх друзів футбольного руху і патріотичного обрали іменно батальйон «Азов». І, відповідно, в мене вибір був невеликий, і так всі ми там і опинилися. То, що говорить, що іменно кістяк «Азова» – це патріотичні бійці з різних організацій і з ультрас всієї України. Арсен Дмитрик розповів, про що мріє. Ця мрія в мене недавно з'явилася. Я вже записався на курси пілотів легких літаків. І мрія мати свій маленький літачок і літати. Ну і в старості 80 років, якщо доживу, на дельтаплані політати. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Тернополянка Наталія Хміль волонтерить від початку війни. Жінка координує роботу гуманітарного штабу Тернопільського осередку «Пласту». У «Пласті» вона понад 20 років. Розповідає, допомогу для бійців на передову та для людей, які живуть в прифронтових зонах, передають майже щодня. Сьогодні відправляють гуманітарний вантаж для польового госпіталю. Передаємо нітрилові рукавиці одноразові, одяг для поранених, тому що поранених їх зрізають одяг, не мають в чому одягати їх і перетранспортовувати в інші лікарні, тому там проблема в тому, і величезний генератор. Частково ця волонтерка поїде ще під Бахмут, де найважча точка. До місця призначення гуманітарний вантаж відвезе волонтер з Дніпропетровщини Михайло Мурашкін. В Тернополі ми втретє. Раніше ми забрали тут сонячні панелі, бо їх можна використовувати посеред поля, вони тихі і дають можливість підживити техніку і медичне обладнання буквально там, де можна використовувати генератори. Щоб знати, яка допомога потрібна людям на передовій, Наталія постійно на зв'язку з волонтерами на прифронтових територіях. Уточнимо з тобою по списку. Їжу забирайте, рукавиці, медицину, перев'язка. А ще що будеш забирати? Аптечки підготувати тобі, засоби гігієни. Сьогодні ще я чекаю машину з Миколаївської області, з Миколаєва. Є така організація, називається «Сталеві мурахи». Вони зараз працюють по Херсонському напрямку. Відправляють туди допомогу на військових, на фронт, ну і плюс на місцеве населення, тому що вони дуже довго стояли під окупацією, і там насправді дуже важка ситуація. Наталія працює лікарем бригади швидкої медичної допомоги. Каже, звістка про повномасштабне вторгнення застала її під час зміни. Розповідає, з перших днів війни хотіла рятувати людей на передовій. Однак через проблеми зі здоров'ям змушена була залишитися у Тернополі. У мене травма серйозна з коліном була, мене прооперували. Я розуміла, що можу бути як тягарем комусь і не зможу надавати кваліфіковану медичну допомогу, тому що умови можуть бути дуже різними, можливо, треба до когось витягувати, виносити, а я не зможу цього робити. Тому я вирішила все-таки, що тут я буду потрібніше.
Щоб забезпечувати потреби військовослужбовців та людей, які лишаються жити у зоні бойових дій, Наталія налагодила зв'язки з благодійниками не лише в Україні, а й за кордоном. На початку ми, звичайно, організовували і збирали тут в Тернополі, з місцевого населення, друзі, знайомі, родичі. Але в левову частину цієї допомоги все-таки отримуємо за кордону. І основним моїм донатом зараз на даний момент це є волонтерський хаб міста Стокгольму. Як тільки почалася війна, це вони перші відгукнулися на наш запит і почали відправляти нам допомогу. У волонтерстві Наталію підтримує її чоловік Степан. Він служить у місцевій теробороні. У вільний від роботи час допомагає дружині. Розповідає, зустрів її у Пласті 13 років тому. Це було декілька спільних таборів літом, і я подивився, як вона працює з дітьми. Ну, то була фантастика, знаєте. Думаю, ну, раз нас чужими так дітьми, то, мабуть, і з нашими буде добре. От, і так ви познайомилися. І вже якось, ну, вже ось стільки часу разом. Маємо двоє дітей. Також пластують. Нещодавно Наталія Хміль отримала державну нагороду «Золоте серце». В цій нагороді частинка кожного серця, хто долучається до нашої волонтерської роботи. І волонтерського хабу Стокгольму, і пластунів, які мені допомагають, і всіх інших колегів, друзів, знайомих, родичів, які до цього долучилися. Це не тільки моя заслуга, а всіх їх разом. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Вони приходили, просто сідали поряд, починали говорити. Вони не жалілися на те, що їм там не вистачає грошей, чи їм там щось терміново треба. Ні, вони просто хотіли говорити про те, що вони пережили. Їх ізолювали від української повністю території, і сказали, все, тут буде Росія, ми живемо в Росії. І повністю відрізали людей від інтернету, від зв'язку, забороняли спілкуватися з рідними по телефону. До того ж почалися репресії, хто залишився, хто колись служив в армії, чи був діючим військовослужбовцем, чи в когось родичі були, в АТО служили. Цих всіх людей викликали і саджали в підвал, де їх допитували, де їх катували, тобто ми там знайшли були катівні. Тернопільська поліцейська Віра Мотолюк у вересні 2022 року у складі зведеного загону поїхала на звільнену від російських військ Харківщину. Як тільки виникла ідея зведеного загону, я одразу сказала про те, що я піду в цей зведений загін, буду його учасником. На початку березня нас зібрали, і я всі навчання проходила разом з хлопцями. Так, для мене це було важливо. У 2016 році Віра працювала на Донеччині. Тоді, каже, була поліцейською психологиною, тож на Харківщині була вже її друга ротація у зону бойових дій. Там правоохоронці працювали на блокпостах, патрулювали, опитували людей та допомагали місцевому населенню. Ми практично вслід за військовослужбовцями пішли на деокуповані території. Тобто, коли там вже було перших кілька днів зачищено вибухотехніками від боєприпасів, і ми пішли працювати з людьми, які там залишалися. Тому що нових людей туди ще не запускали, але там були люди, які жили під час окупації. З цієї ротації Віра Мотолюк привезла кота на ім'я Антон. Тепер він живе у неї вдома, каже, кіт приходив до неї на блокпости. Він погладився і він знову йшов на розвалене будинку. Очевидно, напевно, десь він там в тому будинку чи жив. Ну, чомусь він повертався завжди в один на той самий розбитий будинок. Думаю, що в наш час героями є, напевно, що всі мешканці України. І ми насправді змогли об'єднатися і зробити те, що від нас вимагалося. День перемоги – це коли ми всі вийдемо з своїх будинків, хлопці повернуться додому всі, ті, що воюють зараз. Це буде день самий яскравий в нашому житті. Анастасія Касіль, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.